Au. Четыре минуты. Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні поговоримо про процес, котрий буквально пару днів тому активізувався в Миколаєві. Йдеться про демонтаж незаконних малих архітектурних форм. Так називають і кіоски, ларьочки, лоточки для торгівлі, і якісь невеличкі навіть будівлі. Буквально 12 червня розпочався активно цей процес. Сколихнув певну хвилю емоцій у містян. Отже, сьогодні говоримо про причини, процес і наслідки цих дій із Андрієм Єрмолаєвим, директором департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради. Вітаю. Добрий день. Ми готові приймати, як завжди, ваші дзвіночки за телефоном студії 47 74 72. Якщо маєте запитання, побажання, хочете висловитися з приводу сьогоднішньої теми, у вас є ще приблизно 22-23 хвилинки для цього. Отже, Андрію, основне перше запитання – це що спричинило нову хвилю, скажімо так, демонтажу? Ми періодично спостерігали багато років, десь трошки активізується процес, потім затишше, потім знову активізується. Виглядало так, наче хтось із кимось так домовлявся, потім, вірніше, спочатку намагався домовитись, потім домовлялося, все було спокійно. Був якийсь новий документ, нове рішення для того, щоб саме зараз почати активну фазу демонтажу? Ні, ніякого нового документа, ніякого нового рішення не було. Ми, в принципі, працювали в звичайному режимі. Просто немножко ранее мы выполняли решение по демонтажу рекламы, и сейчас как бы дошла очередь, потеплела, дошла очередь до малых архитектурных форм. И к тому же, может быть, немножко изменили тактику, то есть раньше просто мы работали всегда, но не всегда было видно, то есть там с одного места увезем будочку, с другого. А сейчас немножко изменили тактику, то есть выбираем вот такие вот наиболее захламленные, скажем так, участки, места. И вот зачищаем их полностью, убираем оттуда все незаконные сооружения, то есть оставляем как бы чистую площадку. И, естественно, вот оно, скажем так, людям, которые там ходили там через это все, заставленное всякими будочками, киосками, ларечками, то есть оно просто бросается в глаза и кажется, что там... Ви сказали, робота, раніше могли десь один шматочок, інший шматочок прибрати, але ж вони всі незаконні, я так розумію. Так, звісно, убираємо тільки незаконні. Є... Ні, всі вони незаконні, але раніше чомусь тільки так от смикнули. Ні, просто є такі участки, де вони просто сосредоточені, от їх дуже багато. А є там міста, де одну поставили, дві незаконних. Ми їх завжди увозили, завжди ця робота йшла, просто це не так бросалось в глаза. Просто когда вот на таком, допустим, тоже взять Потемкинскую декабристов, на там их настолько много, там, по-моему, штук 15 стояло, просто начали убирать, плюс оживленный достаточно перекресток, очень много людей ходит, оно просто бросилось в глаза. Там цей риночок існував, якщо не 20, то років 15 точно, та більше, мабуть. Цей риночок існував, і от зараз йому прийшов кінець, остаточний. Я надіюсь. Ні, смотрите. Я маю на увазі, що таке, ви ж не дасте збрехати, що часто так траплялось, коли приберуть кіоск, через який час або він, або інший на тому самому місці з'являється і працює далі. Питання контролю. Да, возможно, так іноді і бувало в старі времена. Зараз ми стараємося цього не допускати. Звісно ж, ніхто не може гарантувати, що... Появятся люди, которые подумали, что это освободили для них, и когда какой-нибудь ночью там привезут и поставят ларечек, то есть это никто не может гарантировать, но точно так же получим акт на демонтаж, точно так же уберем. Тут же вопрос заключается в том, что... Я перепрошу, мы продолжим обов'язково. Питань еще багато, але не хочу, щоб довго чекав глядач. У нас є дзвіночок, слухаємо вас. Добрий день. Вас беспокоит Наталья, центральный район. Меня интересует, вот расположен киоск около бывшего кинотеатра «Хроника». Там постоянно шаурма, что-то там они жарят на масле. Постоянно вот эта гарь идет. И он как-то в центре города, прямо и на проезжей части, в смысле на Советской, на дороге, стоят столики. Но вид просто отвратительный. Вот как будет с этим киоском? Дякую. Я
так сразу на передаче не скажу, как будет с этим киоском. Надо проверить все разрешения. Есть план, есть объект. Они могут нам нравиться, могут нам не нравиться, но у них есть выданные там достаточно много лет назад разрешения. То есть мы убираем только то, что стоит без разрешений. Вот, если там получается, что объект нарушает какие-то санитарные нормы и имеет разрешение, то ему не продлят это разрешение, а потом уже уберем. Если же он сейчас имеет разрешение, то он, конечно, свой срок достоит, и потом будем решать с ним вопрос по... Ну, знову ж таки, питання виникає, чи є у вас план перевірок? Якщо от побачили просто, що є такий, так, риночок невеличкий, чи довелось перевіряти наявність документів? Так само і по інших усіх точках. Ви за планом перевіряєте, чи звертаєте увагу на конкретні якісь дзвіночки? Але перепрошую відповісти після того, як відповімо ми на дзвінок. Будь ласка, слухаємо. Здравствуйте. Я хочу сказать по поводу так называемого базарщика «Минутка» на Плехановской и Никольской. Как он нам надоел. Со стороны проезжей части пройти невозможно. Они выставляют свои лоточки, эти самые корзины, ящики. Невозможно пройти. Мы идем по проезжей части, рискуя своей жизнью. Навстречу идут машины. Дякую. Видите, вы говорите план. У нас план, конечно, есть, но настолько много обращений. Да, очень много. То есть мы до плана дойти не успеваем. То есть, ну, может быть, план там зимой, там, когда вот не такая активность. То есть настолько много жалоб и обращений, что мы отрабатываем их. Причем, как бы, если там обращаются жалобы на какой-то киоск, мы проверяем уже как бы все объекты, которые рядом находятся, и как уже стараемся какую-то площадку убрать, чтобы не один объект был, а проверить сразу, чтобы остались только законные. Да, я знаю эту ситуацию с «Минуткой», ну, наверное, вот как раз после декабристов Потемкинской будем потихонечку переезжать туда, и там наведем порядок. Ми почали говорити про контроль. Хто безпосередньо цим займається? Контроль, щоб не відновилися. Знов, щоб не з'явився новий кіоск на тому самому місці. Ну, де... У нас отлично з цим справляються горожани. Тобто, скажем так, і є там страничка «Контакт-центр» в Фейсбуці. Тобто, як тільки новий якийсь об'єкт з'являється, одразу ж пишуть, просять перевірити законність. Так что очень люди сейчас стали активны, как в плане тут не новых рекламных конструкций, так и в плане киосков, всяких будочек. Поэтому тут можно быть полностью уверенным. Сейчас в городе там поставить, чтобы люди не заметили киоск, невозможно. То есть обязательно заметят, обязательно просигнализируют. Потому что тема действительно гостра. Еще звеночек. Слухаем. Слухаем вас. Алло. Так, так. Не поняла, что вы сказали. Мы вас слухаем, говорите. Вы в эфире. А, добрый вечер. Уже можно говорить? Так, будь ласка. Это вот я не согласна по поводу выступления вот этой предыдущей женщины. Это неправда, что там только надо ходить вокруг на минутке. Там достаточно места пройти. Но не всегда есть возможность на рынок поехать, еще куда-то, особенно пожилым людям. Так выйдет, что надо тебе, ты, есть возможность купить. Также на декабристов было, можно было что-то купить по пути домой. Не все вот эти, все, чтобы действительно до такой степени мешают. Я согласна с той женщиной, что на Советской. Там действительно, ну, вот то в первую очередь можно убрать. Дякуємо. Бачите, бувають звернення разные, навпаки, так? Да, разные мнения. Смотрите, мы не руководствуемся принципами «нравится», «не нравится». Мы руководствуемся принципами, есть у людей оформленные документы на землю, есть у людей право там стоять или нет. Вот. Остальное все уже там дело различных мнений. Мы не против торговли как таковой. Просто когда люди там долгое время стоят без документов, то есть, ну, возникает, то есть, не идут, не получают документы, возникает сомнение, ну, как бы о том же качестве продукции, когда там. То есть, когда человек работает официально, там, имеет все разрешения, ну, наверное, в таком киоске и покупать можно смело. Когда киоск какой-то опрятный, продавец опрятно одетый, то есть, ты понимаешь, что, наверное, у него и покупать безопасно. Когда стоит какая-то, ну, вот там, не побоюсь этого слова, серая, страшная, ужасная, какая-то разваливающаяся, кривая будка,
там непонятно какой. Але дешевше. Але дешевше. Там ніякий продавець. Ну, я не знаю, как вот людям там не страшно покупать. А кто что вообще гарантирует там качество товара? Кто вообще их продает? То есть они же вот люди, когда не зарегистрированы, нигде не стоят на учете, даже не оформлены как предприниматели, их никто не проверяет, их нет, они существуют вне правового поля. Я бы опасался у таких людей вот покупать. Поэтому... Бачите, таке хитка така ситуація. З одного боку люди шукають, де дешевше, але при цьому ну, і репутаційне питання я б тут, в принципі, порушив. Якщо продавець чи його, чи власник цієї точки, він офіційно оформився, значить він несе вже певні зобов'язання. Так, якщо його продукція перевірена відповідними санітарними структурами, додатковий плюс, можливо, воно буде дорожче, але більша гарантія, конечно, що ти не отруєшся. І про те, наскільки все ж таки розбіжні думки у містян, у миколаївців на цю процедуру, видно з сюжету про демонтаж конструкції на 3-й Слобідській. Там просто можна побачити, як це відбувалося 12 червня, і теж думки людей інколи розділяються. Будь ласка, що. Людина привезла з дачі, і їй потрібно це продати. А в нас все захопили. Не підтримую. Правильно все роблять. Тому що все повинно бути законно. Повинні бути магазини. Навіс наказав демонтувати департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції. Бо під ним утворилася стихійна торгівля. Тепер там буде прохід. Там сплошна незаконна торгівля. Там суцільна незаконна торгівля. Це облюбували там торговці всякої дурниці. І виходить, що замість комфорту – дискомфорт. Люди приходять, продираються по пішохідному переходу скрізь ці ряди. До того ж нам дала поліція припис, що він порушує правила дорожнього руху, обмежує огляд. Правила дорожнього движення ограничує обзор. Після попередження департаменту власник навісу сам вирішив його прибрати. Департамент залишає час на роздуми. З початку року в Миколаєві демонтована сотня незаконних конструкцій. Це рекламні споруди та кіоски. Виявляють їх або представники адміністрації районів, або складається спеціальна комісія, яка реагує на звернення городян. Після того, як буде прибраний навіс 3-ї Слобідської, робоча бригада, яка працює на замовлення департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії і корупції, продовжать роботу на вулиці Потьомкінській. Там вже демонтовано 8 кіосків з 15, які встановлені з порушеннями. Тема дня в ефірі. От, до речі, в той же день, це був сюжет наших колег з інформаційної служби, після цього сюжету вже ввечері вони розповіли, що навіс демонтували, зняли, а люди, ті, хто там торгували, вони як були вчора, позавчора, так вони і прийшли на це саме місце і торгували. Просто вже не в тіньочку, а просто небо, тому що звикли. Ну, це знов-таки ми повертаємось до питання контролю, мабуть. Так, як за цим стежити? Можливо, тих, хто просто сідає на дорогу і чимось торгує, мабуть, інші якісь органи за ними стежать, так? Я думаю, что после того, как окончательно тот навес демонтируют, администрация района совместно с полицией наведут там порядок. Ну вот в случае с 3-й Слободской, ну я вот не могу сказать, что там негде купить там то же самое, овощи, фрукты, молочку. Там два рынка стоит рядом, там куча магазинов. То есть вот эта стихийная торговля фактически на пути следования людей просто вже там мішало. І це якраз не той случай, що нельзя там нічого купити. Полно вокруг. З іншого боку, от чоловік перший, який коментував ситуацію, сказав, що все загупили. Він, напевно, мав на увазі, що просто так людині, яка виростила щось у себе на городі, пробитися на ринок неможливо. Я розумію, що це, напевно, возможно, не сфера вашої відповідальності, але тим не менш проблема така є, напевно, є. Ви сказали, що перед тим, як взятися за оці конструкції торговельні здебільшого, ви займалися рекламними конструкціями, так, демонтажем незаконних рекламних. Там ви все вже побороли, там вже немає таких проблем, чи це просто повернетеся до цієї роботи?
рано или поздно вернемся и к этой работе. Просто получается, вот крупные рекламные конструкции, ну, фактически по городу вот, конструкции без разрешения вот, крупных практически не осталось. В основном, что сейчас мешает, это так называемый рекламный мусор. Это вот всякие растяжечки на пешеходных ограждениях, всякие баннерочки, всякие эти. То есть оно визуально вроде как и не смотрится как большая реклама, но оно вместе все создает такую картину рекламного мусора. Вот ты идешь, и вот город весь в каких-то ярких пятнах, то есть нету красоты Аляпина здесь какая-то. Это эстетичное питание, но кроме того, что эстетично, оно же точно так же самовольно повешенное. Вот. Поэтому мы убирали эти конструкции, то есть совместно с администрациями наводили порядок. От ви, напевно, знаєте, як це відбувається. Ну, тим більше ви очолюєте таку структуру, ви мусите це знати. Як це відбувається? Просто хтось комусь замовив рекламу, приїхали спеціалісти і встановили. Ці спеціалісти нікого ні про що не питають, їм не потрібні дозволи. Той, кому замовили рекламу, так само не цікавиться, де і на яких умовах вона буде встановлюватися. Це все кустарно, це все сіра зона? Так, звісно. Це все сіра зона? Звісно, це все як-то так полуподпольно там. Видят плоскость какую-то. Вот, о чем там не повесить? Какой-нибудь забор, давайте туда повесим. Какое-нибудь ограждение, давайте туда повесим. То есть это все так, стихийно. Точно так же, как стихийная торговля, так и стихийная реклама. Там где-то что-то шел мимо, увидел, почему туда не повесить. И это, ну, торговля часто цікавиться попитом. Тобто, якщо там, наприклад, якийсь мікрорайон, а риночків чи магазинів мало, то люди туди йдуть. А тут просто немає приводу не встановити нову конструкцію. Конечно. Тобто, якщо можемо. А з ким при цьому доводиться все ж таки домовлятися? Ви як керівник департаменту, котрий в тому числі з корупцією бореться, ви ж, напевно, здогадуєтесь принаймні. Та ні з ким вони по рекламі не домовляються. Я ж кажу, ночі приїхали, прикрутили і уїхали. І так, поки там адміністрація не увидить, не подаст на демонтаж, то есть і місяць може пройти, і два, от вона себе провисіла, скільки там того баннера копійки, ну, убрали його потім. Обращаться в какие-нибудь рекламные агентства, размещать официальную рекламу, мне кажется, все равно было дороже. Ну, вот так вот и пользуются. И штрафов не передбачено никаких для того, кто установил, чи для того, чья это реклама? Скажем так, для этого собственник должен признаться, что это его реклама. Ее, когда уже снимают, он говорит, да. Ну, власник цієї конструкції. Так, да, звісно, конечно. Не торговельні, а марки, чи фірми, чи магазину, а власник конструкції. Да. Тобто, как бы, коли ми убирали бікборди, вони дорогі, да, їх там собственники забирають потім, вони платять за демонтаж і забирають. А такий рекламний мусор, його ніхто не забирає, відповідно, ніхто не признається, що він його, і штрафувати нікого. А до власника бренду жодних претензій не буває ніколи? Ні. Він тут ні до чого. Хтось просто встановив, конечно, рекламу його магазину, а він яке відношення цього? Так, да, він говорить, що це не я. Логічно, логічно. Але трапляється все ж таки, що реагують на ваші навіть наміри і до того, як розпочинається робота з демонтажу. Був так само такий приклад на вулиці Адмірала Макарова. Теж маємо з цього приводу відеосюжет наших інформаційників. Давайте подивимося. На будівництво літнього майданчика звернули увагу Валентина Ткаченко та її чоловік Андрій. Коли ми підійшли і спросили, хто тут є відповідальний, якісь якісь розрішення? Коли ми підійшли, запитали, взагалі, хто тут є, чи хтось відповідальний, чи є які-небудь дозвільні документи. Сказали, що ми будівельники, ми виконуємо замовлення. І є ось номер телефону представника, начебто до котрого ми не могли дозвонитися. Зрозуміла справа, що нас це, що такого взагалі не повинно бути. Чоловік виклав одразу ж інформацію на Фейсбуці, сфотографував, спитав, що можна зробити в цьому випадку, кого можемо підключити. Одразу підключили контакт-центр, спитали, хто відповідальний за це і де можна дізнатись, чи видавались які-небудь дозвільні документи і взагалі, чи це законно. Буквально там хвилин 30-40 минуло, з'явились представники з управління міського. Інформацію про те, що на вулиці Макарова триває будівництво майданчику, Андрій Ткаченко розмістив у Фейсбуці в групі «Контакт-центр» при Миколаївській міській раді. На звернення в контакт-центрі відреагували, приїхали, бачимо встановлення літнього майданчику без дозвільних документів. Власник кафе до представників міської влади не вийшов. Працівники закладу повідомили, він ще не приїхав. Чиновники викликали поліцію. На виклик прибув наряд поліції, забезпечив охорону громадського порядку. Приїхав представник власника, і там вже з ним спілкувалися співробітники департаменту.
Поспілкувалися з власником, власник вирішив самостійно демонтувати цю тимчасову споруду до отримання дозвільних документів на її законне встановлення. Звернутися в ЦНАП, отримати дозвіл в виді договору оренди земельної ділянки або договір особового строкового сервітуту на літній майданчик, на її законне встановлення. Після отримання всіх цих документів можна встановлювати такий майданчик. Згідно порядку демонтажу відправили би на комісію, комісія приймає рішення, отримуємо акт і проводимо демонтажні роботи. Людина, яка говорила від імені власника закладу, коментарі на камеру давати відмовилась. Чоловік дав згоду на демонтаж конструкції та поїхав. Якщо сам власник вважає, що майданчик має залишитись на місці, ми готові надати йому слово у випусках телевізійних новин Миколаївщини. Ну, ми теж готові були б надати йому таке слово. Я маю на увазі творча група «Теми дня». Бувають випадки, коли можна узаконити те, що вже існує. Ми ж пам'ятаємо, у нас багато таких оголошень було і є. Узаконюємо самозастрой. Це наша традиція давня. Сьогодні є така можливість? От, наприклад, ви кажете, зноси. Він каже, завтра будуть всі документи. Ну, если он скажет, что завтра будет, мы, конечно, подождем до завтра. Но это вряд ли такие документы за один день не делаются. Опять же, хочу еще раз заметить, что у нас есть такие черевники? Возможно. Вот. Еще раз хочу подчеркнуть, что мы не против там, этого летнего майданчика, других всяких летних площадок, которые там при кафе. Там центральная улица, люди хотят там посидеть, отдохнуть, там, попить чаю. Вот, то есть мы против того, чтобы это устанавливалось самовольно. Поэтому человек должен, правильно сказали в сюжете, человек должен обратиться в ЦНАП, пройти согласование архитектуры, Центр административных послуг, пройти согласование архитектуры, и тогда потом земельное управление вынесет там сервитут на исполком. Ну, да, это иногда там не быстро, пару месяцев занимает, но тогда будет понимание, что архитектура это согласует, оно будет как-то вписываться в стиль города, оно будет соответствовать правилам дорожного движения, оно не будет перекрывать обзор, место, площадь, ну, то есть все будет упорядочено. У нас остается 3 хвилини, есть еще дзвіночок. Будь ласка, слухаем вас. Добрый день. Скажите мне, пожалуйста, вот... демонтаж вот этих всех будочек, всех вот этих конструкций. И что, вместо этих будочек будут игровые автоматы? Зрозуміло. Ну, мається на увазі, що буде замість них, тобто обов'язково хтось прийде інший, і, мабуть, не вважає глядачка, що не обов'язково законним чином, так? Але про те ж йдеться, що... Якщо закон один, то один для всіх. І принаймні наш гість стверджує, що на нього не вплинуть, так? Якісь ну, незаконні важелі. Не знаю, чому іменно ігрові автомати. Наприклад. Вот. Ну, от там же, де возник навес, на 3-й Слободской. То есть буквально там год назад мы очищали вот эту площадку. Там она тоже, между прочим, если поднять старые кадры, она тоже была заставлена вот такими же будками. Там не то, что навес, там палатку негде было поставить. И она стояла, вот пока не стали сооружать на навес, довольно-таки чистая. Сейчас навес уберут, она чистая стоит и сейчас. Поэтому ничем ее не заставили. То есть, если за этим следить, ничем ее не заставили. Никакие игровые автоматы там не появились. Точно так же и на декабристов Потемкинской останется. Надеюсь, что там останется такая же там чистота. Там еще коммунальщики наведут порядок и будет... Коли ви готуєтесь до демонтажу, чи трапляється таке, що ви думаєте, що все ж таки, от, ну, може таки дамо можливість, от тут це потрібно, там, або воно тінь якусь створює, або архітектурна якась така вдала форма доповнює навколишні будівлі. Чи є таке, що вам ну, не хотілося б демонтувати, і ви, можливо, дасте можливість все ж таки його узаконити? Ви знаєте, от обично от ці красиві... Чи закон є закон, і все? Ні, смотрите, обично всякі красиві кіоски, вони обично стоять документами. Ну, просто видно, що чоловік вложив гроші в цей кіоск. Тобто він уважає закон, він отримав всі розрішення, він торгує. Опять же, йдемо же к оформленим сотрудникам, все. Наоборот, чаще всего вот эти вот незаконные киоски,
они вот, ну, такой, как однодневный бизнес, там, бросил его, ну, уберу там или успею увезти куда-то в другое место поставлю, или там не жалко. Поэтому они чаще всего страшные, ужасные, не покрашенные и ни о каком там архитектурном виде вообще речь не идет. Тобто естетично здебільшого тільки у тих, хто свідомий незаконних естетичних кіосків, скажу вам чесно. Добре, дякую вам, дякую за цю розмову. Питання дійсно актуальне, і глядачі це підтвердили. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.